Серйозна автопригода сталася на окружній дорозі у Києві. Фура буквально знесла БМВ і Вольво. Не з самої дороги, з узбіччя. За словами очевидців, водій БМВ через технічні несправності автівки мусив зупинитися. Водій Вольво встав перед ним, щоб допомогти. В якусь мить вантажівка відправила обидві автівки у кювет, а їх водіїв до лікарні. Більше знає Катерина Хоменко. Жахлива аварія у Києві. На великій окружній дорозі вантажівка знесла два автомобілі – БМВ та Вольво. З огляду на наслідки ДТП, то удар був добрячої сили. Легковик БМВ в кюветі і зім'ятий, неначе папірець. Вольво взагалі стоїть поодаль, з чого можна зробити висновок – відкинуло від удару. А на самій дорозі нерухома фура, також побита. Щоправда, лише спереду. Що ж до подробиць, то було все ось як. У сторону столиці рухався автомобіль БМВ. В якийсь момент водій зупинився на узбіччі через несправність автівки. Через якийсь час перед БМВ зупинилась інша машина – «Вольво». Як з'ясувала наша знімальна група, водії – товариші. Один видзвонив іншого, аби той допоміг реанімувати БМВ. Поки чоловіки вовтузились біля машини, просто на них вилетіла фура. Від удару БМВ відкинуло на автівку попереду – «Вольво», а ту в свою чергу викинуло у кювет. Основний удар прийняла на себе ось ця автівка. Вона вщент розтрощена. Зім'ята передня та задня частина автівки. Побите лобове скло. На щастя, обійшлось без жертв, але люди все ж таки потрапили до лікарні. Поліцейські, які прибули на місце події, цю інформацію підтвердили. Двоє осіб було госпіталізовано. З легкових автівок, так розумію? З легкових, так, з БМВ і з Вольво. Адвокат водія вантажівки, який приїхав на місце аварії, пояснив, чому його підзахисний не впорався з керуванням. Рухалися поток машин, перед фурою рухався інший вантажний транспортний засіб. Він прийняв якби різко вліво, фура побачила, вже водій фури побачив, що стоять два припаркованих транспортних засоби, спробував гальмувати, але в нього це не вдалося. Також чоловік запевняє, що БМВ та Вольво стояли без жодних аварійних знаків. Нічого не було взагалі, ні аварійки, ні знаку про аварійну зупинку, нічого не було. Звісно, робота адвоката – захищати свого підзахисного. Тому робити висновки лише з його слів не варто. Чи була обімкнена аварійка чи ні, ще розберуться правоохоронці. А також з'ясують, чи дійсно водій фури не мав жодної можливості уникнути зіткнення. Більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.